Енергоофіс «Яснов» Слов'янську переїхав. Саме тут, на вулиці Васильівській, 27, тепер приймають відвідувачів. У компанії пояснюють, докладають багато зусиль, аби перетворити колишні центри обслуговування на більш комфортні та сучасні енергоофіси. Відтепер наші клієнти можуть в енергоофісах придбати комплексні послуги та товари, які дозволять нашим клієнтам економити електричну енергію та навіть заробляти. В наших енергоофісах встановлені термінали самообслуговування, за допомогою якої наші клієнти зможуть передавати показання лічильників. Також в енергоофісі з'явилася зона експрес-обслуговування, в якій можна вирішити типові питання без очікування. Приватні клієнти та підприємства будуть обслуговуватися в окремих зонах. Ще з нового – дитячий куточок, де можуть зачекати найменші відвідувачі. Все для зручності та комфорту клієнтів. Різниця, звісно, суттєва по сравненню с тем, что было в том помещении здесь. Вы сами видите, какое прекрасное, светлое, красивое помещение, очень удобное. Раніше постачальник електроенергії рішень з енергоефективності та електромобільності «Ясно» та оператор системи розподілу ДТЕК Донецької електромережі в Слов'янську були під одним дахом. Розподільча компанія й далі працює на вулиці Толстого, 14. Тож, наприклад, якщо немає світла, вам за старою адресою. До офісу «Ясна» варто звертатися з питань, пов'язаних з нарахуванням, розрахунками, платежами за електроенергію, енергоефективністю. Це випадки, коли потрібно оформити паперові документи або замовити продукти та послуги, що допомагають заощаджувати. Це набори розумний ват, проекти з встановлення дахів, сонячних панелей під ключ, укласти, переоформити або розірвати договори з постачальниками електроенергії, укласти договори куплі-продажу по зеленому тарифу на електроенергію, відновлювати постачання електроенергії після відключення за борги. Енергоофіси «Ясно» відкрилися також у Нікольському та Великій Новосільці. За два тижні центр запрацює й у Дружківці. Торік перший енергоофіс відкрив двері для маріупольців. Перетворити на енергоофіси всі 22 центри обслуговування на Донеччині хочуть до середини року. Втім, наголошують, в «Ясно» більшість питань можна вирішити дистанційно, без відвідування компанії. Марія Колосанова, Максим Шостецький, телеканал «Донбас».